Народних депутатів зустріли інвестор Микола Капацина та керівники підприємства. Щойно гості увійшли на територію заводу, до воріт під'їхала група співробітників поліції. Їх викликали на прохання Анни Скороход. І до завершення візиту гостей супроводжував начальник управління патрульної поліції Миколаївської області Віталій Даніла. Я не можу нікому довіряти, тому що у мене абсолютно прогосударственна позиція. Я не відстоюю сторону ні одну, ні другу. У нас сьогодні... Ви на абсолютно кого вірно. Ви работаете на Російську Федерацію. Ні, я не работаю на Російську Федерацію. До народної депутатки зверталися працівники заводу. От як жінка і мать, пускай відповідь. Чому? За що ви нас ненавидите? Зачем ви устраюєте геноцид нам? Геноцид, самий натуральний геноцид. Ви нам мішаєте роботи. Ви лишаєте нас кресла существования. Ви що, не розумієте? Я за то, щоб завод работал. Ну, а в чому проблема? Я за то, щоб завод розвивався і за то, щоб сюди приходили інвестиції, щоб завод розвивався. А дело в том, что завод был украден. Кто украл завод? И да. У кого? У кого украли завод? Значит, перед тем, как ввязаться в эту историю, я провела собственное расследование. Я уже предоставила Давиду пакет документов, решение судов, решение Верховного суда, то есть решение первой инстанции, апелляции, кассации подтвердил Верховный суд Украины. У меня есть официальные данные, которые мне дал ответ Укрзалезница о том, сколько... И как... Кто украл завод и у кого? Услышите меня. Не рассказывайте нам про Укрзалізницю. Хто украл завод? Ви хотите, смотрите, хто украл завод, определять правоохранительні органи. Народні депутати Давид Арахамія та Анна Скороход висловили різні думки щодо ситуації, в якій опинився завод, та варіантів виходу з неї. Наша задача, от смотрите, зараз виступити медіатором, як народний депутат. Ми ж всі розуміємо, що на самому заводі, так или иначе, між... текущими собственниками и предыдущими существует некий корпоративный конфликт. Пускай они его решают, мы как народные депутаты не хотим вмешиваться в корпоративный конфликт. Наша сейчас задача вот этой поездки сегодня. Мы прошлый раз, все народные депутаты от Николаевщины... Я хочу этот завод национализировать. Анна Скороход сказала, что хочет оглянуть другий, шостий, сьомий цехи заводу и сухий док. За информацией, якою вона володіє, другий цех, замість профільного напрямку роботи заводу, переобладнаний на зерновий термінал. Директор з виробництва ТОВ «Суднобудівний завод «Океан» Андрій Фатьянов продемонстрував гостям документи, що свідчать про переобладнання цього цеху ще 2010 року, тобто за 8 років до приходу нинішнього власника. Василь та Микола Капацини придбали підприємство на аукціоні 3 грудня 2018 року. Обладнання з цехів номер 6 та 7, яке, на думку народної депутатки, було порізане на металобрухт, керівники заводу показали в інших цехах. Верстати та інше устаткування перемістили з метою оптимізації виробництва. Щодо сухого доку, інвестор підприємства Микола Капацина повідомив, що ремонт цієї унікальної конструкції востаннє проводився 25 років тому, і запірний механізм вже не виконував свої функції. Специфіка сухого доку в тому, що будівництво суден відбувається нижче рівня води, і коли корпус готовий для виходу на воду, вмикається запірний механізм, док поступово заповнюється водою і судно виходить в лиман. Після цього док знову можна осушити, відкачавши воду, та продовжувати будівництво. Микола Капацина розповів, що після того, як запірний механізм відпрацював свій ресурс та почав пропускати воду в зачиненому стані, частину механізму дістали з води для ремонту. Ось вона. За підсумками візиту, гості та господар відповіли на запитання журналістів. Значить, всі фотографії, які мені надсилали, відповідають дійсності. Відносно вирізки обладнання, ми побачили, що обладнання з тих цехів перенесено в інші цехи. Кількість ми підтвердити не можемо. Я пообіцяла, що я подам депутатський запит. Нам, з повагою до власника, вони нам надають відповідь на цей запит. І ми порівняємо зі старою відомістю і з тими даними, які вони надають. Це домовлено. Ми не побачили, щоб тут щось було порізано на металобрухт. Але я не можу стверджувати одностайно, тому що мені треба взяти цифри, які мені дадуть ваші господарі, та взяти цифри, які мені потрібні з Укрзалізниці, і порівняти. Давид Арахамія підтвердив озвучене раніше бажання стати інвестиційною нянею для «Океану». Дуже хотілося б, щоб все ж таки завод максимально швидко позбувся будь-яких корпоративних конфліктів і таке інше. Та максимально швидко почав отримувати ті замовлення, котрих ми всі чекаємо.
У розквіт цього підприємства тут було 3,5 тисячі працівників. Коли розпочався цей конфлікт, 700 людей. Зараз, наскільки мені відомо, 500. Люди їдуть за кордон, нам цього не можна допустити. Це найбільш висококваліфікований персонал, який максимально проблематично втримати. У відповідях на запитання журналістів знов проявилася різниця у ставленні двох парламентарів до майбутнього заводу, зокрема, кращої форми власності. Якщо ми побачимо, що судами чи правоохоронними органами буде визначено, що обидві сторони, які між собою в корпоративних суперечках воюють, обидві неправі, чи хтось десь щось комусь робив Гедоту, то я думаю, чудова ідея повернути його в державу і продати з торгів. У нас є завод 61-го комунара, також суднобудівний, також державний. Дай Боже, щоб він хоча б дах відремонтував на головній будівлі заводу управління. Я висловила власну думку, Давид висловив свою думку. Микола Копацина сказав, що не побачив розуміння в очах Анни Скороход. Багато разів їй і колектив трудовий, і ми, як власники, і журналісти ставили запитання, хто ж бореться з Копациною і з колективом заводу «Океан». Жодного разу ми не почули відповідь на це очевидне запитання. Очевидно, борються російські спецслужби, прагнучи знищити дійсно дуже важливе для української економіки підприємство, котре я з батьком взяли на себе сміливість відновлювати, давати людям роботу, освоювати нові ринки. Начальник управління патрульної поліції області повідомив, що під час візиту народних депутатів на завод жодних ексцесів не було зафіксовано. Після закінчення брифінгу звернувся до народного депутата Ганни Костянтинівни, яка повідомила, що заяв та скарг у неї немає, що до неї не відбулися жодних правопорушень. Федір Бондар, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.